Морози та сніг проти хижих птахів. Коли поля вкриті снігом, пернаті не можуть знайти достатньо здобичі, тому хворіють. Їх підбирають небайдужі мешканці, передають волонтерам, знаходять і підстрілених птахів. Лікування хижаків вартісне, і не всіх після нього можна повернути на волю. Дехто втрачає крила та здатність полювати. Вони залишаються в одній із ветклінік Дніпра. Яких птахів рятують зараз? Дивіться далі. Це ястріб-стрілятник, був знайден в Кривому Розі з сломаною ногою, був прооперований. Зараз будемо контрольний знімок. Яструбу закривають очі, аби не лякати, і роблять рентген. Цього знесиленого яструба знайшли небайдужі мешканці. З такою травмою птах навіть примудрився упіймати голуба. Утім, вижити на волі з поламаною ногою не зміг би. Тепер його здоров'ям опікується дніпровська волонтерка Вероніка Конькова. Їй таких птахів звозять з усієї області. Одні знесилені через погане харчування. На засніжених полях хижаки не завжди можуть упіймати здобич. Інших травмують люди. В основному зараз це ястреба і конюки, махноногі обыкновенні. Також буває, попадають вранові птиці, ворони, грачі, совки, водоплаваючі, лебеді, утки, бувають цаплі. Щоб вилікувати хижого птаха, знадобиться не один місяць. Лікування інфекційних хвороб, операція травмованої ноги чи крила та подальша реабілітація коштуватиме не менше 5000 гривень, каже лікарка. Цьому яструбу доведеться залишитися у ветеринарній клініці надовше. Фахівчиня оглядає птаха і помічає проблему. Біда, огорчення. У ветеринарній клініці серед пацієнтів пернатих хижаків повнісінько. Молодий чоловік їхав по трасі і підібрав ось таку прекрасну птичку. Птиця дана не пострадала в плані травм. Для нас це більш тяжела звичайна ситуація, ніж травма, тому що птиці, які падають з неба на тему якоїсь хронічної інфекції, обострившися, їх гораздо тяжелее лечить, ніж ті птиці, у яких навіть теж пульове ранення. Кошти на лікування цих птахів збирає волонтерка Вероніка Конькова. Доба утримання у клініці, їжа та медикаменти обходяться до 300 гривень. Повернути у природу, зокрема цього канюка, вже неможливо. Частину підстреленого крила птаху довелося ампутувати. Тепер він мешкає у клініці. Віддати хижака комусь на утримання не наважується, бо доглядати складно. Це специфіка і кормлення, і обращення з птицею, і не у всіх виходить кормити. Соответствующими кормами не у всіх є достатньо велике поміщення. Небайдужі городяни можуть долучатися до доброї справи і допомагати волонтерам рятувати птахів. Що саме потрібно для цього, підкаже волонтерка Вероніка Конькова. Інформацію вона надає на своїй сторінці у Фейсбук. Можна взяти під опіку будь-якого птаха і допомагати в його утриманні та лікуванні. Адже навіть маленьке добро, як помітили волонтери, повертається великим бумерангом позитиву. Юлія Демченко, Денис Крикус, Опен'юз, телеканал «Відкритий».